Я ні сейсмолог, навіть не географ. Та від учора задаюсь питанням. Допоки в світі гратимуть у мовчання, де ще війна поставить свій автограф? От приклад. Їде фура, ну може потяг, дрижать шибки за кілька сотень метрів. Здається, що від луння до Айпетрі процес пішов, і це невідворотньо. Або каміння рвуть десь на кар'єрі, ти чуєш вибухи за кілька кілометрів. Не дослідити цього в чашці Петрі від гуркоту мурашками по шкірі. Або ж невдало стрибнути на п'яти струс мозку гарантовано заробиш. Така властивість, що ти тут поробиш? І фізики не треба навіть знати. Або гамселиш молотком об камінь разів зо 20, не кажу про більше. І дивишся, як сотні мікротріщин розходяться тоненькими голками. Тепер скажіть, коли щодня лупити в одне й те ж місце із ракет крилатих, що може під землею відбуватись? Чи будуть цілі тектонічні плити? Струс мозку для усіх країн планети. Ось де причина серії землетрусів. А в декого лишається спокуса дотримуватися нейтралітету. Гей, найсвітліші розуми планети, озвучте правду, хто всьому виною. Нам не закрити очі пеленою, все очевидно. Тут нема секретів. Забракне духу далі загравати з країною безумних божевільних. Вони ж так само смертні, не всесильні. Чи для таких не винайшли ще грати? Вас не врятують ці адмінкордони. Чи в Австрії живете, чи в Алжирі, доки немає в Україні миру, все людство на межі Армагеддону.